Салютувати у Чернігові будуть 26 вересня о 21 годині. Згідно з правилами благоустрою міста, дозвіл щодо проведення салюту у нічний час погодили на засіданні виконавчого комітету 22 вересня. На загальноміській нараді міський голова Владислава Трошенка повідомив, що в зв'язку з ситуацією з коронавірусною хворобою ми відмовилися цього року від великого концерту на Красній площі. У нас його не буде. Але все одно День міста – це там свято. Без великого скупчення людей плануємо провести в суботу на площі, в суботу там і в інші дні, фестиваль «Чернігів за Бест», який традиційно у нас проводиться, виступи духових оркестрів. На жаль, так само через коронавірус у нас не буде цього року параду оркестрів, тому що серед тих оркестрів, які ми запрошували, є випадки, коли їхні члени колективу захворіли, відповідно, всі там на самоізоляції, тому не буде параду оркестрів, але будуть виступи духових оркестрів в місті Чернігові в різних локаціях, і традиційно буде виступ почесного громадянина міста Чернігова, пана Сукача, з колективом оркестру філармонії, і буде святковий салют о 21 годині на Красній площі. Як акцентував Олександр Ломако, жодної копійки з міського бюджету на святковий салют та сцену, на якій буде проходити фестиваль «Чернігів The Best», не витратять. Детальний план святкових заходів на День міста розмістять на офіційному сайті Чернігівської міської ради.